Доброго дня, і з вами Драйв та коротенька розповідь про заключний день ралі Мексики 2017. За підсумками четверга, п'ятниці та суботи, екіпаж київської Євроламп World Rally Team займав 13-те місце абсолютного заліку. Нагадаємо, що найяскравішим епізодом за три дні гонки для нашого екіпажу була пожежа. В жизни, когда загорелся бампер и полностью сгорел, и мы приехали, уже нечего было даже тушить, потому что все сгорело. Во время пути. Пришлось тушить пожар. Он сам потух сам собой. Ну, мы чуть-чуть выехали в канаву, зацепили выхлоп. Он подогнулся, видно, начал. Выхлоп пошел на бампер, и он загорелся. Дистанція неділі завжди є коротенькою, тож і цього разу потрібно було подолати лише дві спецділянки загальною довжиною 55 кілометрів. Кріс Мікс Сітроену, який лідирував за підсумками суботи, на фініші першого топа неділі ще далі відірвався від суперників та дав всім зрозуміти, що перемогу не віддасть. В найближчого переслідувача він виграв 7 секунд. Також передостання спецділянка закрила питання щодо переможця в заліку WRC-2. Понтус Тідемант на Шкоді відіграв купу часу в Еріка Камії та мав змогу проїхати завершальний доп відносно спокійно. Кріс Мік, хоча і втратив майже всю перевагу на фініші завершальної спецділянки, отримав таки блискучу перемогу. Другим, як і на попередньому етапі, фінішував у гонці чинний чемпіон світу Себастьян Ож'є, який завдяки стабільності лідирує у чемпіонаті за підсумками трьох етапів. Ну а бронза ралі Мексики в Т'єрі Ньовілля. Екіпаж Євроламп World Rally Team в свою чергу зберіг позицію в абсолютному заліку та здобув чергові очки у WRC Trophy. Ну, мы сегодня на редкость, все аккуратно, все стабильно, все, ну, мы понимали, что уже там впереди далеко, сзади далеко, так что ехали в большей степени и надежно для того, чтобы, ну, гарантированно финишировать. Есть проблемы с организацией, очень много изменений в легенде, изменения на изменениях, и, конечно, там штурмана в шоке легком. Но у нас все приключилось в первый день, слава богу, благополучно все, да, так что у нас там два последних дня все было гладко. Сильно был удивлен, потому что мое представление о Мексике обрушилось. Я думал, что здесь широкие, ровные, быстрые дороги, сухо, жарко, а на самом деле оказалось каждый день дождь и узко, каменисто, очень медленные дороги, вот, высота большая. Ну, наверное, это была самая трудная гонка в жизни у меня, потому что местные организаторы какую-то свою философию заложили в организацию, постарались сделать трудной. Реально сложно. Три різні переможці за перші три гонки. Причому на автомобілях трьох різних виробників. Золото встигли здобути M-Sport, Toyota та Citroën. Без перемоги поки лише Hyundai Motorsport. На двох етапах пілот Hyundai, хоча й лідирував, втрачав перемоги через доволі безглузді помилки. Тож зараз надія Т'єрі Ньовілля на гонку у Франції, бо бельгієць зазвичай непогано виступає на асфальті. Саме французьким етапом організатори цього року вирішили розділити гонки у Мексиці та Аргентині, які раніше йшли одна за одною. І саме у Аргентині ми знову зустрінемось із чемпіонатом світу з автораллі.